Дякую тобі, що ти благословляючи, благословив, Господи Боже, і нехай ласка Твоя буде над нами, щоб мав жити в перемозі, жити во власті імені крові Ісуса Христа. Хвала тобі, Отець. Кровь Иисуса, рано мне,
исцелю, я исцелю. Милостью прощен, благодатью я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, ранами твоими исцелен. Милостью прощен, благодатью я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, ранами твоими исцелю. Милостью прощен, благодатью я спасен. Не забуду никогда, какова твоя цена. Кровь Иисуса, кровь Христа. Просим же вас, братья, уважать трудящихся у вас и предстоятелей ваших в Господе и вразумляющих вас. И почитать их преимущественно с любовью за дело их, будьте в мире между собой. Умоляем также вас, братья, вразумляйте бесчинных, утешайте малодушных, поддерживайте слабых, будьте долготерпеливы ко всем. Смотрите, чтобы кто кому не воздавал злом за зло, но всегда ищите добра и друг другу, и всем. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе. Духа не угашайте, пророчества не уничижайте, все испытывайте, хорошего держите, удерживайтесь от всякого рода зла. Сам же Бог мира да освятит вас во всей полноте, и ваш дух, и душа, и тело во всей целости да сохранятся без порока в пришествии Господа нашего Иисуса Христа. Верен призывающий вас, который и сотворит это. Слава Богу! Давайте мы подякуем Богу за благословение служения. Отец Небесный, во имя Иисуса, Абба, Отче, мы щиро дякуємо тобі, що ти благий і милосердний до нас, що ти дав нам можливість сьогодні бути сопричасниками твоєго єства, Господи, удаливши від господствуючого міра розтворення похоті Божа. То тепер поможи нам, Господи, прилагає к цьому все старання показати в нашій вірі, Боже, добродетель, рассудительность, воздержание, терпение, в терпении, благочестие, братолюбие, любов. Господь, ми без тебе цього досягнути, вчинити і жити так не зможемо. І тому, то твоя присутність з нами, Дух Святий, твоє Слово, Христос, нехай буде з нами, щоб ми могли йти в мірі в цій перемозі. Хвала тобі, Господь, слава тобі. Я щиро дякую тобі, Господь, що ти є сьогодні з нами, що ти дав нам можливість, Боже, приобщитися крові твоєї святої, Господь, бути, Господи, сопричасниками тіла твоєго, тої церкви твоєї, Господи, і ожидати тебе, Боже, на хмарах з неба, щоб була піднята церква твоя на зустріч з тобою. Алілуя, славимо тебе, Господь. І нехай надальше і в наших сім'ях, і в наших родинах, і в наших, Господи Боже, служіннях буде воля твоя на спасіння тих, котрих ще не спасені, Господи, на утвердження тих, котрі слабі в вірі, Боже, на труд тих, котрі сильні в вірі, щоб вони могли співпрацювати в Дусі Твоєму Святому, Господи, для духовного росту Твоєї Церкви. Тобі за це ми несемо славу, вічний, добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.